1 вересня у Смілі започаткували низку нових тренінгів з урахуванням тих обставин, в яких опинилося наше суспільство і тих проблем, що стали викликом і своєрідним випробуванням для багатьох українських родин. Сьогодні для наших партнерів управління освіти ми презентуємо новий семінар, який в умовах, які ми потрапили всі разом, треба змінити і моделі роботи, які ми маємо. Цей семінар запроваджується для засобів і інструментів медіації. Медіація – це вміння спілкуватись без конфліктів. Як це робити в такий напружений час? Як оминати конфліктів і допомогти людям з ними справитися? Ми сьогодні говоримо, цей проект буде спільний для нашої громади. Я сподіваюся, буде корисним для наших дітей, нашого спілкування і для нашого майбутнього успіху. На тих, хто першими зголосилися допомогти втілити в життя новий проєкт і застосувати отримані знання на практиці, поклали важливу місію – соціально згуртувати громаду у цей надскладний час. Цей проєкт буде проходити в кілька модулів, які будуть складатися із тренінгів. На ці тренінги ми запросили практичних психологів, соціальних педагогів та працівників інклюзивно-ресурсного центру. Сподіваємося на те, що ті знання, які вони отримують безпосередньо на цьому проєкті, знадобляться безпосередньо в закладах освіти. Адже отримані знання вони донесуть до представників громади, до своїх педагогічних працівників, до дітей і, в першу чергу, до дітей внутрішньо переміщених родин. І це дуже важливо, тому що цей проєкт, в першу чергу, спрямований на розв'язання конфліктів, на добробут, на злагоду, яке буде існувати в нашій громаді. Під час першої зустрічі учасники навчального тренінгу говорили про мир в умовах війни. Усі дійшли згоди, що мир – це насамперед гармонія, радість, щасливе життя, стабільність, спокій, безпека, безтурботність, впевненість, гуманізм. Мир – це здатність справлятися з конфліктами самостійно, творчо, ненасильницькими методами, залучаючи за необхідності кожного. З'ясували учасники і вкрай важливі і актуальні нині поняття позитивного і негативного миру. Є дуже величезний шлях від негативного миру до позитивного. Представляєте, да? Від того просто, що ми завершили конфлікт, до гармонії, радості, щастя і безпеки. І цей процес, оцей перехід від негативного миру до позитивного миру, він називається миротворення. Дуже гарне слово – миротворення. Ми маємо пройти, провести людей ось цим шляхом. Вони самі вони пройдуть. Дивіться, в нас у громаді є скільки людей внутрішніх переміщених. Багато із них внутрішній конфлікт мають в собі. Багато людей можуть мати конфлікти з своїми сусідами, з іншими мешканцями громади. Тому цей процес проходження миротворення нам треба буде проходити з вами разом. Фахівці, котрі працюють в освітніх закладах, нині вже набули певного досвіду, говорили цього дня і про різні шляхи виходу з конфлікту. Згадували класичний дисциплінарний, що передбачає покарання винного, і відновний шлях, що дозволяє зробити висновки і рухатися далі. Окремо учасники тренінгу зупинилися на філософії відновного підходу, адже нині його широко використовують в європейській практиці, тож цікавими виявилися думки наших спеціалістів щодо того, чи є цей метод достатньо поширеним в нашій громаді та нашому суспільстві. Надзвичайно важливим для учасників конфлікту зауважили є й самоаналіз. Запропонували тренери смілянським психологам та соціальним педагогам також спробувати вчергове застосувати отримані знання та вміння на практиці і вирішити уявну конфліктну ситуацію. Ми зайшли в такий класний проект від громадської організації «Ластрада», який називається «Соціальна згуртованість громади». Соціальна згуртованість громади, громада без конфліктів – це взагалі на майбутнє, це наша мрія після перемоги України, щоб в нашій громаді точно все було ок. І тут передбачена серія із трьох тренінгів, перший з яких називається «Запобігання конфлікту», наступне – це вже йде вирішення конфлікту, це йде вже спілкування, і ми будемо говорити із психологами і соціальними педагогами про методи і стилі спілкування. А останнє наше заключне наше заняття, воно буде про ідентичність. І тут дуже буде класно побачити свою унікальність і вміти розпізнавати унікальність іншої. Тому що конфлікт, складна ситуація – це взагалі кілька сторін, мінімум дві.
навіть якщо це внутрішній конфлікт, то мінімум дві сторони конфліктує, і треба побачити унікальність і позитивні сторони в іншої людини, незалежно від того, яка ступінь включення в конфлікт. І сьогодні у нас перша зустріч, ми почали саме із психологів, тому що я говорила на початку зустрічі, що ми є превентивними дипломатами, так гарно називається наша місія, отут ми маємо вести людей у миротворенні після перемоги, коли буде встановлено мир, нам треба буде цей мир будувати. І це є такий складний, довгий шлях, називається миротворення. І саме люди-спеціалісти, які вміють розпізнати конфлікт на початкових стадіях, побачити сторони цього конфлікту і вивести їх на мир, це є ці превентивні дипломати, і ми їх зараз в собі плекаємо. Підростаюче покоління, до речі, теж буде вчитися оцим методом. Я думаю, що перше повернуться психологи до своїх шкіл, і вони теж виховають в своїх закладах таких превентивних дипломатах. Уявляєте, як це буде круто, коли діти самі між собою будуть розуміти суть конфлікту. Аби підготувати таку собі армію превентивних дипломатів, лише до кінця поточного року фахівці Смілянського міського центру для сім'ї, дітей та молоді планують організувати і провести у Смілі 20 тематичних навчальних тренінгів. Тож, якщо отримані знання люди ефективно застосовуватимуть на практиці в повсякденному житті, нам таки вдасться впоратися з будь-якими викликами і проблемами, досягнувши нового рівня еволюції і позитивних змін у громаді.